У парламенті зареєстровано законопроект про поліцію і її діяльність. За словами авторів законопроекту, документ писався, враховуючи досвід європейських країн. Кажуть, в законопроекті чітко прописано права та обов'язки поліцейських, хоча до цього часу нинішні міліціонери користуються внутрішніми інструкціями, які будь-який міністр міг змінити. Законопроектом передбачено повну реформу структур МВС, створення патрульної служби поліції, кримінальної поліції та навіть прикордонної поліції. Також депутати пропонують, щоб керівників поліції у регіонах призначав не міністр, а спеціальна комісія, яка проводитиме конкурс. Це означає, що Міністерство внутрішніх справ – це є тільки центральний апарат, який є в Києві. А регіональних, районних підрозділів органів внутрішніх справ в нормальній країні і в нашій майбутньому не повинно бути. Натомість під час написання цього закону депутати жодним чином не співпрацювали з авторами стратегії розвитку МВС. Та навіть більше, цей документ готувався ще з 2013 року, тоді, коли в країні діяла стара система. За словами Олега Мартиненка, який розробляв стратегію реформування МВС, депутатський законопроект дуже далекий від європейських норм. В будь-якому законі о поліції, о національній поліції, о структурі поліції будь-якої країни європейського континенту існує як мінімум 20 розділів, починаючи від функції поліції призначення і закінчуючи відпусками і звільненням на пенсію. Мартиненко переконаний, перед тим, як писати новий закон про поліцію, депутати мають ознайомитися зі стратегією реформування МВС, бо вона була створена як дорожня карта, і закони мають писатися, відштовхуючи від цього документу.